Лише 4% на життя. Такий шанс давали медики Наталії Панченко. Після отриманих травм внаслідок російської атаки по її рідному селу Зарічне. Ця подія сталася 3 листопада 2023 року. Нині Наталія повернулася з-за кордону, де лікувалася майже 8 місяців. І зараз вона вперше після обстрілу ступила на поріг батьківського дому. На жаль, зараз ми бачимо, що це сплошні руїни, від яких нічого не лишилося, тільки спогади. Жінка згадує, у той день вона приїхала до батьків поратися по господарству, як близько обіду пролунали вибухи. Ось зараз я знаходжуся біля місця, де саме був приліт ракети. Ось залишилась така вирва. Знаходились саме якраз в цьому місці, ось де зараз я стою. Коли ці осколки металу почали вражати наше тіло, то ми побачили, що в нас розриваються частини нашого тіла. Це перші фото та спогади Наталії з лікарні після обстрілу. Відразу отримала травму ніг. У мене почалися розпавлятися. Знаєте, ноги вони були там у такому стані, як наче їх просто вивертає, як вони наче виварюються з мене. Із запорізької лікарні жінку направили на безоплатне лікування до Австрії. Наталія ділиться, та медики і поставили її перед найважчим вибором у житті. Або я погоджуюсь на ампутацію кінцівки і продовжую своє нове життя на протезі, або я залишаюся з цим вогнепальним пораненням і згодом мій сепсис поражає всі мої органи, я помираю. Після операції прийняти себе було важко, розповідає Наталія. Після операції я не хотіла дивитися на свою ногу, ну, може, місяці точно. Я не могла на неї дивитися. Мій психологічний стан, він був дуже подавлений. Я не хотіла в цей час нічого. Наталія боролася за життя завдяки підтримці родини. Каже, через 2 місяці після ампутації вона самостійно зробила свої перші кроки на протезі. Коли вперше стала після цих місяців лежання, я побачила все, як було раніше. Я побачила ті кущики, ті квіти в реабілітаційному центрі, ту травичку. Я стала на ноги, я себе відчула тією самою людиною, яка я була. Загалом Наталія перенесла 25 операцій. Ділиться, до протезу вона все ще звикає та переживає фантомні болі. Але попри це у Наталії є мрія – повернутися до професії вчительки і знову викладати школярам українську мову та літературу. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.